Ну, а у Москві знову палає, наче за розкладом фактично, адже у місті чергова масштабна пожежа на Каширському шосе. Спалахнуло спершу сміття за звалище, ну, а потім вогонь вже перекинувся на склад із шинами. Хто покурив і, власне, що, влада, як зазвичай, не повідомляє. Ну, а пожежі в Росії, додамо, що після повномасштабного вторгнення на нашу територію явище часте і, що цікаво, походження займань росіяни приписують постійно необережним курцям. Ох, і розвелось їх там. От вчора вони, наприклад, покурили в Москві аж двічі. Горіли балкони у багатоповерхівці, а також і купа автівок одночасно.